Ще кілька місяців тому фермерське господарство Слобожанське, що біля Чкалівського, можна було знайти за характерним запахом. Він тут стояв далеко за межами ферми. Ще в добрі часи тут було більше 100 000 голів свиней. Наразі ж тут лишилась лише ось ця синьока красуня з десятком поросят. Переймати досвід до Слобожанського їздили навіть іноземні фермери. Агрокомбінат був найбільшим в Україні. Вирізати поголів'я почали у минулому році. Обласні очільники кажуть, керівництво підприємства працювало неефективно. Якість м'яса не відповідала стандартам. Через це й вирізали всіх свиней. Качество м'яса, яке отрималося вирішено там, не відповідало стандартам. І це м'ясо відмовилося приймати навіть госрезерв. Тому що не відповідало ГОСТам і стандартам, які є сьогодні в государстві. Фермери, які пропрацювали на підприємстві більше 10 років, запевняють, м'ясо завжди було відмінної якості. Постійно нарощувалося поголів'я. Не на камеру кажуть, останні роки інвестори почали мінятися один за одним, а з ними і керівництво агрокомбінату. З'явилися проблеми з виплатою кредитів, і Слобожанський опинився заручником одного з банків, яке входить до структури СКМ, Рената Ахметова. Змінилось руководство, і тому пропонували уволитися, набрали нову команду. Которая успешно год работала всего лишь навсего. Когда я уходил с работы в апреле прошлого года, у нас было 50 000 свиней. Все работало, все було прибильно. Сьогодні, в декабрі вже не було ні одної голови. Прояснити ситуацію теперішнє керівництво Слобожанського відмовлялося протягом 2 тижнів. Не виявили бажання зустрітися і коли знімальна група приїхала до Чкалівського. Ні, нам потрібно хоча б просто, що? Ну, генеральний директор тут. Ви ж мені скажете, що ви зараз у нього узнаєте, що проєкт. Ні, ми пішли, узнали, є вони чи ні. Ніяких пояснень не дають і людям, які пропрацювали на підприємстві більше 20 років. Без роботи залишилося близько 700 працівників. Тепер на біржі праці отримують допомогу у 300 гривень. Де тепер працювати, люди не знають. Всі ушли, причому під сокращення, їх предупредили, як положено. Ну, а остальные, звісно, трактористи, шофера, ті ушли на біржу, але по согласию сторон. Кому вигідний розгром підприємства гіганта, тепер вже колишні робітниці лише припускають. Так, між собою розмовляють, що це політичний заказ. Породи свиней були високосортні, запевняють робітниці. Якщо тварини і хворіли, їх вчасно лікували. Методи управління, які останнім часом застосовувалися на виробництві, фермерів шокували. А свиноматок закривали, просто закривали без води, без нічого, вони поросилися, давили цих поросят, а потім люди заходили і це все убирали. В березні повинно приїхати нове керівництво. Людям пообіцяли, на комбінат завезуть нове поголів'я і відновлять роботу агрокомплексу. Але жінки кажуть, тепер для цього знадобиться не менше 2 років. Не тільки виростити свиней, а й повністю замінити обладнання. Вирізали повністю метал, навіть корма кухні повирізали. Ми не були, не знаю, але железо продають. Железо здають. З комплексу казали на 1 200 000. Подібні проблеми і на птахофабриці «Курганський бройлер», каже заступник губернатора Віталій Олексійчук. В цілому, через закриття 2 підприємств-гігантів, область втратила обсяги реалізації м'яса на 20% – з 5 000 тонн до 4. Тетяна Доцяк, Дмитро Семенов, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новості».